Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Я дозволю собі звернутися в першу чергу саме друзі, тому що багато знайомих в обличчі. Тема, яка сьогодні буде озвучена, вона тема потреби альтернативної енергетики, відновлення енергетики, тенденції світові. Це тема, яка нас всіх об'єднує, в якій потрібно знайти місце в Україні. Сьогодні у нас в гостях, я вважаю, унікальна людина, великий друг України Ханс Йозеф Велл. Це екс-депутат німецького Бундестагу, представник, яскравий представник, ідеолог зеленого руху чи партії зелених в Європейському Союзі в Німеччині і один із засновників філософії зеленого тарифу для відновлювальних джерел енергії в Європейському Союзі, в першу чергу в Німеччині. Ми попросили його прочитати сьогодні лекцію, з якою він виступає по всьому світу, для того, щоб чітко усвідомлювати, розуміти, з якими проблемами зіштовхнеться чи зіштовхується сьогодні наша країна. Тому що, на превеликий жаль, для більшості тих, хто щось чув, знає або спостерігає за розвитком альтернативної енергетики в Україні, це сонце з високими тарифами і з так званою корупційною схемою. Це далеко не відповідає дійсності тих задач, тієї проблематики, яку нам потрібно в Україні вирішувати. Крім того, я хотів би сьогодні щиро подякувати кращу бізнес-школу, МІМ, Міжнародний інститут менеджменту, за те, що вони так люб'язно є нашими партнерами і разом з міжфракційним депутатським об'єднанням з енергетичної залежності України проводять цю зустріч. Крім того, я хочу також щиро подякувати своїм колегам народним депутатам України, які приймають участь, в тому числі і членам профільного комітету з палової енергетики, які також тут присутні. Декілька слів хочу також подякувати і сказати, що є Сергій Савчук, це керівник, голова Держенергоефективності, який працює приблизно півроку разом з моєю командою. Я вважаю, що за ці півроку дуже багато було зроблено, був затверджений національний план дій з розвитку відновлюваних джерел енергії до 2020 року Кабінету міністрів, який ми представляли в Європейському енергетичному співтоваристві, який був дуже високо оцінений. І ми б хотіли запропонувати такий алгоритм нашої роботи. Дати можливість виступити професору Феллу, потім, якщо будуть запитання, подискутувати, можливо, висловити його точку зору, потім дати можливість презентувати стратегії розвитку відновлюваних джерел енергії в Україні Сергію Савчуку, потім подискутувати. І остання позиція, яку ми, якщо встигнемо, мені дуже хотілося, щоб ми встигли, ми вчора зареєстрували групу народних депутатів України проєкт закону про внесення змін до закону про альтернативну енергетику. Там, де йде мова про біомасу, там, де мова йде про зелений тариф, там, де мова йде про вітер, про сонце, про багато речей, про місцеву складу, про багато речей, які сьогодні стримують, на наш погляд, які потрібно розшивати для того, щоб енергетика розвивалася більш швидким темпом. Якщо у нас буде можливість, тут є один із активних співавторів цього законопроекту Олексій Божий, він тоді зробить дуже коротку презентацію, якщо у нас будуть сили і бажання ще вислухувати, дискутувати на будь-яку тему. Якщо ми не встигнемо, ми можемо тоді перенести на другий раз. Домовились? Thank you very much for the invitation and this very great school. I have heard how important it is, and I thank you very much for this opportunity. Thank you, Mr. Dombrovski, for organizing this. I know it was very hard within 2 days to organize such a presentation. It is great, and I thank you very much for the conversation that we had in the last months. It is fruitful, and we hope we can come more together with the subject too. We have already here last year. Ladies and gentlemen, it's a great pleasure for me to stay with you and to share with you our experience in Germany with renewable energy costs, with energy efficiency as two important pillars for a change in energy system. I think it is necessary, and I will tell to you, I'm happy to stay here and to say to you that the friendship of Germany with Germany is very great, and we hope in Germany that we can lose the conflicts and that we can end, not lose,
situation can end the war and come to a peace here in Ukraine and in the world. It is very important because we do not like the war, and therefore we must look to the causes why wars came into action. Не тільки це єдина, але одна причина – це конфлікт, пов'язаний з ресурсами. По всьому світі ми бачимо війни, конфлікти, боротьбу для того, щоб отримати дешеві ресурси або атомної енергетики, або традиційні ресурси. Це одна із причин, чому політики не знаходять рішення і виникають конфлікти. Моє глибоке переконання і мій досвід по всьому світі показує це. Коли ми хочемо стати політично залежними, перепрошую, коли ми хочемо стати політично незалежними і вільними, ми повинні організувати незалежність енергосистеми. Інакше і у нас великий шанс тут в Україні створити свою власну енергетику. На основі відновлення енергетики – це те, чого достатньо в нашій країні. Є сонячна промінювання, вітер, гідро, різні технології морські. Єдине, що нам потрібно, це технології, трансформації для того, щоб ці технології. Renewable energies now are a very great success story in the world. Renewable energies conquer the energy business in the world. Look to the investment, what we have in the financial sector worldwide, it is increasing very fast since more than one decade. We had a short decline in the last 2 years, it is only caused by a declining in investment in new solar factories, mostly in China, but it was a short period. Now, last year, increasing in investment in renewables is going on with a rapid growth. It shows that a new energy is conquering the world. Not everywhere in the world yet, but mostly in Europe, in China, in USA, in South America, beginning in Africa too, and in the whole Pacific, Asia region. For example, China has a very astonishing development. China 15 years ago believed to go to prosperity, що вони рухаються до процвітання, до палацтва на основі атомної та термічної енергетики. Тому вони дуже багато інвестували в вугільну енергетику, в атомну. І тепер те, що вони бачать, це те, що вугільне дуже сильно забруднює міста, люди хворіють через те повітря, яким вони тепер не можуть повинні дихати. Це одне. А тепер у Китаї закінчується вугілля, і вони інвестують ще більше і більше у відновлювальні джерела, щоб мати чисте повітря для того, щоб захищати клімат. Дуже важливо. У Китаї вони вважають, що це найдешевше тепер. І тому
бачили таке перехід. 2013 рік був першим роком. Ми вперше, коли в Китаї більше інвестували в відновлювальні джерела, ніж в традиційні джерела. І на прикладі Китаю ми бачимо тенденцію в світі, і ця тенденція абсолютно зрозуміла. Відновлювальна енергетика буде сильно зменшуватися, а інвестиції в традиційну енергетику будуть зменшуватися. Країни, що спонсори споживають енергетику, вони напередньому зробити, тому що вони переживають період, коли збільшуються ціни на традиційну енергетику також.